Вітаю! З вами магазин «Є-сервер». І сьогодні хочемо показати вам набір інструментів для роботи з витою парою WT-4107. Поставляється він у зручному чохлі та комплектується усім базовим інструментом для роботи з кабелем типу звита пара. Тут маємо інструмент для зняття оболонки провідника. Це інструмент для обтискання конектора. Ось пристрій для забивання контактів кабелю в розетку, патч-панель чи модуль. А також базовий тестер для провірки цілісності обтиснутого кабелю. Він перевіряє, чи проходить сигнал по кожному з провідників. По суті, вам залишається докупити лише конектори RJ45 та приступити до роботи. У вас є все, щоб очистити, обтиснути та перевірити готовий провідник. На цьому все. Хай щастить!